Що в першій половині ХХ століття Володимир Вернацький передбачав, що біосфера розвинеться в ноосферу. Спочатку він розглядав ноосферу як особливу розумову оболонку Землі, що розвивається поза біосферою. Однак, згодом Володимир Вернацький дійшов висновку, що ноосфера це певний стан біосфери, за якого розумова діяльність людини стає визначальним фактором розвитку природи. Фундаментальна константа ноосфери моральність. Характерною рисою ноосфери є екологізація всіх сфер людського життя, тому до розв'язання будь-яких проблем людина повинна підходити з позиції екологічного мислення, тобто збереження і поліпшення стану природного середовища. Цікаво, як екологічне мислення може вплинути на розвиток ноосфери і забезпечити сталу гармонію між людством і природою в майбутньому. Ви на уроці основ здоров'я. З вами Максим Рудич. Вітаю. Люди з високою екологічною грамотністю розуміють взаємозв'язок людської спільноти з природою, враховують залежність добробуту людей від стану довкілля та використовують це розуміння в практичній площині. Міру потреб людини в екосистемах планети називають екологічним слідом, тобто, це та міра потреб людини. Кількість землі та води необхідних для підтримки способу життя людини. Екологічний слід базується на оцінках, тому він не є абсолютно точним, але він підкреслює важливість сталого розвитку та дає змогу порівняти різні способи життя. Зверніть увагу на мапу, що зараз на екрані. На ній показано екологічний слід на душу населення в країнах по всьому світу. Світліші відтінки позначають країни з нижчим екологічним слідом на душу населення, а темніші країни з вищим екологічним слідом. Тож мапа пояснює нам, що жителі розвинутих багатих країн потребують більше ресурсів, тоді як екологічних слід бідних країн набагато менший. Поставте відео на паузу та використавши цю карту, складіть список із 10 країн із найбільшим екологічним слідом, і 10 країн із найменшим екологічним слідом на душу населення. А от просканувавши QR-код, що зараз на екрані, ви зможете потрапити на сайт ЕКОМОН команди проєкту, яка мотивує нове покоління змінюватися, розвивати нові звички, керуючись принципами сталого способу життя. Спробуйте дослідити власний екологічний слід за допомогою монтованого калькулятора конструктора. Оцініть особистий споживацький обсяг, скільки родючої землі, чистої води та інших природних ресурсів необхідно для того, щоб забезпечити вас тим, що ви використовуєте, і тим, що ви викидаєте на смітник. Тож екологічне мислення та поведінка людини передбачають. Наявність цілісної природничо наукової картини світу, розуміння свого місця в природному середовищі, усвідомлення проблеми взаємодії людства і біосфери, вибір екологічних цінностей, дотримання екологічної стратегії діяльності, уміння користуватися принципом мислити глобально, діяти локально. Екологічна свідома людина споживає мудро. Купує тільки дійсно потрібні та якісні речі. Екологічно свідома людина відмовляється від пластику, оскільки він не розкладається природним шляхом, натомість використовує багаторазовий посуд, тканинні торбинки, речі, виготовлені з торинного матеріалу. Наприклад, придбайте багаторазову екоторбу, яка замінить одноразові поліетиленові пакети. Екологічно свідома людина береже воду. Недаремно кажуть перекривайте кран, поки чистите зуби. Так за рік ви можете зберегти близько 8 тисяч літрів води. Майже щодня кількість чистих джерел води у світі зменшується через зростання населення планети, зміну способу життя людей та розвиток технологій, кількість води, яку ми використовуємо, стрімко збільшується. Щорічно, 22 березня, ми відзначаємо всесвітній день водних ресурсів. Його мета привернути увагу до збереження запасів прісної води. Для людини дуже важливо пити чисту воду. Це один із основних складників здоров'я. Слід також дотримуватися питного режиму у дітей і дорослих кількість води, яку необхідно випити за добу, залежить від маси тіла. Від 60 мл для дітей і від 30 мл рідини для дорослих. Екологічно свідома людина береже енергію. Тож вимикайте світло в приміщенні, якщо вас не буде в ньому щонайменше 15 хвилин, використовуйте енергоощадну техніку, лампи, які слугують довше і споживають менше енергії. Економте папір та друкуйте з двох боків аркуша. Або ж використовуйте чернетки. Економія 25 пачок паперу дасть змогу врятувати одне зрубане дерево. Віддавайте перевагу органічній косметиці, яка не містить штучних добавок і продуктів нафтохімії. Відмовтеся від фастфуду на користь здорової їжі та навчіться готувати вдома. Протерміновані продукти важливо правильно утилізовувати, тому вибирайте сезонні продукти харчування. Під час вирощування яких не використовують пестициди, витрачається менше води та енергії, не забруднюється ґрунт. Готуйте порційно стільки, скільки з'їсте. Екологічно свідома людина вирощує квіти, саджає дерева та підтримує людей, які зберігають і захищають парки, сади, ліси, доглядає за тваринами, допомагає їм у скрутний для них час. Наприклад, майструє шпаківні, годівнички, займаються зооволонтерством. Річка Рейн це велика міжнародна річка в Західній Європі, яка протікає через кілька країн. Свій початок бере у Швейцарії, а далі протікає через Німеччину, Нідерланди та інші країни Європи, перш ніж паде в Північне море. Оскільки Рейн має велике значення для багатьох європейських країн. І екології регіону. Як гадаєте, яка країна має розв'язувати проблеми охорони цієї річки від забруднення? Поставте відео на паузу та детальніше обґрунтуйте свою відповідь. Міжнародне екологічне право є сукупністю міжнародно-правових принципів і норм, що регулюють міждержавні відносини з їх збереження та раціонального використання міжнародних екологічних ресурсів. Міжнародне екологічне право має тисячі нормативних документів, конвенції, угод, протоколів, що регулюють суспільні відносини, зокрема, природоресурсні щодо охорони та раціонального використання окремих видів природних ресурсів, природоохоронні щодо охорони особливо цінних та унікальних природних комплексів, із забезпечення екологічної безпеки щодо запобігання екологічним загрозам. Основними об'єктами міжнародного екологічного права є суша, надра, чорнозем, світовий океан, прісноводні ресурси, атмосферне повітря, навколоземний космічний простір, флора й фауна землі. Визначною подією для розвитку міжнародного екологічного права стала конференція ООН 1972 року в Стокгольмі, Швеція. У ній взяли участь 114 держав. Конференція затвердила декларацію ООН із проблем навколишнього середовища і план дій. Ці документи не є юридично обов'язковими, але вони поклали початок багаторічній діяльності в галузі екологічного права. Пізніше міжнародною спільнотою затверджено інші важливі документи в галузі екології. Конвенція Організації Об'єднаних Націй із питань освіти, науки і культури ЮНЕСКО про охорону всесвітньої, культурної і природної спадщини 1972 рік. Конвенція про міжнародну торгівлю видами дикої фауни і флори, що перебувають під загрозою зникнення 1973 рік. Конвенція про заборону військового або будь-якого ворожого використання засобів впливу на природне середовище 1977 рік. Боннська конвенція про збереження видів диких тварин, що мігрують 1979 рік. Конвенція про транскордонне забруднення повітря на великій відстані. 1979 рік. Конвенція ООН із морського права 1982 рік. Угода про тропічні ліси 1983 рік, та інші Україна як суверенна держава є учасником понад 20 міжнародних конвенцій, пов'язаних з охороною навколишнього природного середовища, а також упроваджує власне екологічне законодавство. Одним зі складників політики України є збереження і раціональне використання природних ресурсів, запобігання руйнації природних екосистем. Охорона найбільш цінних природних комплексів. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України є головним органом у системі центральних органів виконавчої влади, який забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері охорони навколишнього природного середовища, лісового, мисливського та водного господарства. Використання надр тощо. Природоохоронна діяльність України керується Конституцією України, законами України про місцеве самоврядування в Україні, про природно-заповідний фонд України, про охорону навколишнього природного середовища, про рослинний світ, про тваринний світ, про червону книгу України, положенням про зелену книгу України та іншими нормативними документами. Усвідомлення екологічних проблем та ухвалення відповідних рішень щодо охорони природи стають необхідними кроками у формуванні здорового способу життя. Міжнародне екологічне право та екологічне законодавство України є важливими інструментами в розвитку екологічного мислення та поведінки людини в соціоприродному середовищі. вони надають правовий вектор для захисту довкілля. Та створення стійких і здорових умов для майбутніх поколінь. Ось і все на сьогодні. Візьміть відповідальність за чистоту свого довкілля для запобігання загрозам. У таких простих діях кожної людини і вбачав Володимир Вернацький розвиток ноосфери. поєднання природи і людини, коли кожен і кожна з нас бере відповідальність за власну діяльність щодо природи. Закріпіть знання, виконавши завдання, що міститься в матеріалах під цим відео. Бережіть себе і Україну.